Кабмін планує посилити карантинні обмеження для жовтої зони. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Міністерство охорони здоров'я працює над змінами до постанови про адаптивний карантин, які будуть передбачати, що і в жовтому рівні епідемічної небезпеки для роботи в карантинних обмеженнях необхідно буде мати повний курс вакцинації як для працівників, так і для відвідувачів.